У Тернополі підготували прем'єру вистави під назвою «Вертеп». Це зробили учасники трупи «Тимчасовий театр 2.0» громадської організації «Інститут міської культури». Про це повідомила голова цієї організації Марічка Юрчак. За її словами, це вистава «Іронія над сучасною цивілізацією». Алгоритми, соцмережі, штучний інтелект, захоплення кав'ярнями, звички хіпстерів, наше комфортне, стабільне життя, в якому ми десь все одно губимо себе. Під час створення вистави використовували штучний інтелект, каже режисер Ігор Кусяк. У мене ідея виникла така, послухати, що штучний інтелект взагалі думає про ту ситуацію, яка складається не тільки в нашій країні. Як розповіла Марічка Юрчак, у виставі беруть участь 20 людей. Це переселенці з різних міст і тернополяни. До виходу на сцену готується Ігор Каспер. Я приїхав з Запорізької області до Тернополя і побачив тимчасовий театр в рекламі, в інстаграмі, доєднався. І ось я вже другий раз тут. Світлана Ісаєва приїхала до Тернополя з Херсона. Вона виконує роль організаторки мітингу. Головний меседж оцієї всієї сцени з мітингом – показати те, що ми трошки сильно залежні від наших телефонів. Ми постійно в них. В нашій телефоні все. І ми постійно забуваємо про наших найближчих. Як розповіла Марічка Юрчак, вистава «Вертеп» поєднує живу музику, співи, стендапи та монологи. Показ вистави безкоштовний. Рухається! Чуєте? Вона рухається! Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.